На голодний шлунок заходити просто небезпечно, доки готуються чізкейки. До того ж, у їх створення вкладають усю душу ці особливі люди. Більшість із них – вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Ось Сашко під керівництвом кондитера Павла Бодака опановує всі етапи випікання тістечок. Намагається не пропустити жодної поради від професіонала. А інформації для запам'ятовування вистачає. Температуру ставимо 160 градусів, добре? Угу. Одна година. Одна година. Зараз будемо крем збивати. Крем? Да, потім ще шоколадні бісквіти. Новий день – нові смаколики, розповідає Павло. Безперечно, випічка з певною періодичністю повторюється. Водночас тут увесь час дбають про новинки. Заняття тривають щодня. Теорії як такої немає, вона завжди йде в ногу з практикою. Працює Павло з людьми з інвалідністю із середини літа. Тоді здебільшого були лише майстер-класи з прикрашання тістечок, а тепер завдання серйозніші. Вже проходить робота на кухні, де потрібно дивитися за технологічним процесом, де потрібно слідити за виготовленням продукції і відповідати за якість продукції, дивитися, як що робиться. Ідея створити інклюзивну кондитерську школу «Золоті серця Закарпаття» виникла в пані Олени через її власний досвід. Її сину поставили діагноз у 4,5 років. Я сама являюсь мамою ребенка з задержкою психічного розвитку. Розвивали ми його як могли, собственними силами нашої сім'ї. І от коли йому сповнилось 16 років, я задумалася про те, що яке майбутнє його чекає. Чем он будет заниматься, потому что в обычных, например, колледжах или училищах там он не может обучаться в связи с его диагнозом. Так і стало приглядатися до різних професій, які могли б підійти. Але син знайшов себе сам, виявив інтерес до кухні. А зупинилися на кондитерській, щоб частувати туристів солодощами. Адже на Закарпатті гостей багато. Оскільки син пані Олени відвідував дорогу життя, то однодумці знайшлися миттєво. Більша частина батьків підтримала цю ідею, сказали, що від нас буквально треба, ми вже спішимо вам допомагати, тому що це якби назріває у всіх такий питання, рано чи пізно, що їх треба більше соціалізувати і давати їм професіональне навчання, і щоб вони реально могли самі потім себе заробляти на себе. Родители не вечные, а дети должны понимать, что они должны уметь выжить и хорошо выжить, допустим, без родителей. Этот вопрос мучает всех родителей. Відкрили кондитерську школу перед самісіньким Новим роком, 30 грудня. Знайшли приміщення, далі батьки власним коштом закупили обладнання, і тепер уже тут щодня можна вдихати аромат і відчувати смак тістечок, які ось-ось лише витягнули з духовки. Готовят там чизкейки, конфеты, пряники, и идет чергование. Потому что не все там 8 человек становятся на кухню, толпу создают, а именно вот по 2 человека. И вот таким чином есть объем работы, пришли, стали, все сделали с Павлом, все. И вот здесь вот за этим буквально столиком мы реализуем. Найбільше учасникам інклюзивної кондитерської до душі виготовляти цукерки, за словами Павла. Та ними асортимент смаколиків, звісно, не обмежується. Тепер запускаємо медові тістечка, пражський, еклери хочу зробити на ярмарку, мафіни. Ну, ще поки не думав повністю за весь асортимент. Ну і цукерки треба якісь нові зробити. Тепер цукерки, вони в мене більшість роботи взяли на себе. З купівлею деякого інвентаря, то я зможу повністю на них ці цукерки перекласти обов'язки на цукерки на них. Ну, чисто буду відповідати за якість, дивитися, як вони це роблять. Таня виготовляє печиво. Дивися. Бач, і йде рівномірно. Тепер отак от візьми її руки. Отак. І розкачуй. По чуть-чуть. Злегка. Ну, от, бач, воно рівномірно. Я готую печиво. Чи тобі подобається така робота? Мені готується ця робота робити печиво. А це важко чи не зовсім?
Немашки. А зараз що ти робиш конкретно цей момент? Кружечки. Форму, печ. Так? Форму печива. Не менше проєкту тішаться й батьки. Діти задоволені, а ми тим більше. Ми з ними приходимо, допомагаємо їм. Ну, в смислі як? Ну, називається так, морально їх підтримуємо. Вони там щось собі працюють на своїй кухні, щось вчаться. А ми їх підтримуємо, і ми дуже задоволені. І їм хорошо, і нам хорошо. Вони проводять свій час, їм від того добре, і нам теж добре, якщо їм добре. Ви разом з ними теж щось випікаєте, чи ви тільки збоку? Ми так збоку, називається збоку, трошки їх підтримуємо там, ну, знаєте, щоб у тонусі їх держати якомусь, щоб вони настроїлися на роботу, на позитив. Ще беруть участь у різних ярмарках та фестивалях, так і реалізовують продукцію. А ще у власне приміщенні кондитерської. Учасники такої школи радо показують свої вироби. Що в тебе в руках? Пряник, який ми малювали. Тобі подобається такий процес виготовляння пряників, їх розфарбовування? Подобається? Так, да, малювати. Малювати, вже такий кінцевий етап, так? Так. Да. А що ви тут намалювали? Ми... Що це означає? Як його? Сердечко. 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 А біля нього що? Як його? Квіти. Квіти і сердечко, так? Так, да, квіти, так. Да. Проєкт пілотний. На Закарпатті такого зразка – перший. Та доки смачними ароматами наповнюється кондитерська, ці надзвичайно світлі люди не просто здобувають нові знання і навички, а й спілкуються, обмінюються враженнями. Іншими словами – соціалізуються. І, звісно, набивають руку на мистецтві, яке додає настрою та натхнення.